У кожній номінації конкурсу «Вчитель року» змагалися 5 педагогів області. Вони пройшли конкурсні випробовування щодо подання навчального проекту, методичного практикуму та проведення відкритих уроків. Руслана Петрокушин працює вчителем української мови та літератури понад 20 років. Розповідає, що найважче при підготовці до конкурсу було одночасно виконувати обов'язки дружини, мами трьох діток, класного керівника та вчителя-предметника. І тепер разом з перемогою на обласному етапі спинятись просто немає права, адже в неї вірять її учні, колеги та друзі. Я комфортно почуваю себе в ролі вчителя. І особливо зараз, коли вже є з одного боку досвід, з іншого боку, ніби ще й почуваєш себе молодим і повним сили енергії, і таких гарних дітей я ніяк і нікуди не можу залишити. Але все одно це певний мій ріст методичний і така сходинка десь і для власного такої самооцінки. Я надзвичайно радий за перемогу свого улюбленого вчителя. І вона є для мене прикладом у всьому. Я хвилювалася за Руслану Володимирівну і вболівала за неї, і щиро вірила в її перемогу. Особливою відмінністю цьогорічних умов для конкурсантів була можливість кожному охочому самостійно зареєструватись для участі. У квітні 2018 року на конкурсантів чекає наступний етап на регіональному рівні. За результатами декількох конкурсних випробувань обирається вже на всеукраїнському турі 12 найкращих учителів, і фактично вже ці учителі проводять також відкриті уроки, знову ж таки, в незнайомих навчальних закладах з незнайомими для них учнями. За підсумками конкурсу у номінації «Українська мова і література» перемогу здобула вчителька загальноосвітньої школи номер 16 Руслана Петрокушин. Із німецької мови кращою стала вчителька гімназії «Гармонія» Марія Ятчук. У номінації із фізичної культури першість здобула вчителька 3-ї Тернопільської спеціалізованої школи Лілія Булич. А в номінації «Фізика» переміг вчитель Бережанської загальноосвітньої школи номер 2 Віктор Дворський. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.